4 поразки поспіль. Ось такий результат. І така невдала серія у виконанні Тім Київ. Всього неточна передача від Анни Колісниченко. Повертаємося до протистояння Тім Київ, третій тайм. Рахунок поки що залишається невідкритим. І удар! І зараз м'яч не опиняється у воротах. І ще один удар. І знову Нестерчук. Ні, не вдається організувати контратаку Тім Київ. Кондратьєв не в змозі обіграти Куртиніну. Зараз Куртиніна! Від Всеволода Прокопця. І на цьому у нас перший тайм завершено. Поки що рахунок залишається невідкритим. 0-0. А Модус X протистоятиме ФК Южбор на другому полі о 15:30. Це був Олексій Кононенко. І ще один удар, і знову Нестерчук! Подивіться! Все ще продовжуємо спостерігати. Булінг. Булінг пробиває. А Горілий на місці. Зараз Лясота. Лясота! Влучає поміж ніг Нестерчуку. От знаходить цю шпарину і забиває другий м'яч. Нестерчук. Так, а Нестерчук ось так сміливо пішов в обіграш уже, занадто якось авантюрно. Саме він припустився помилки, його обіграв суперник, але Горілий підстрахував. Як, в принципі, передбачалося, за секунду щонебудь створити дуже важко. Для чого був тайм-аут, питання залишається відкритим.